Вітаю. Час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька. І про події середи очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Ба, знайомі обличчя. Кабінет міністрів погодив кандидатуру на посаду очільника Дніпропетровської облдержадміністрації. Жорсткому карантину бути. В уряді назвали точні дати січневого локдауну. Мерзнуть у власних квартирах. У Дніпрі 10 будинків по вулицях Гоголя та Писаржевського зимують без опалення. Свою провину в загибелі 49 людей генерал Віктор Назаров не визнав. У Дніпрі пройшло фінальне судове засідання у справі літака Іл-76, який вибухнув над Луганськом у 2014-му. Понад 400 послуг та мобільний офіс. ЦНАП Кам'янського у топ-10 центрів надання адміністративних послуг в Україні. І про це та інше більш детально. Йде у відставку. Губернатор Дніпропетровщини Олександр Бондаренко залишає посаду за власним бажанням. Напередодні ввечері він написав заяву на звільнення. Такі кадрові рішення пов'язують з низькими результатами пропрезидентської партії на місцевих виборах. Хоча в обласній раді «Слуги народу» отримали найбільшу кількість депутатських мандатів – 30. Однак Бондаренко інформацію про звільнення ані підтверджує, ані спростовує. Поки що жодних рішень немає, тому це в розрізі там деяких чуток, але ж документів і рішень жодних не ухвалено поки що. В той же час Кабмін на засіданні вже погодив нову кандидатуру на посаду очільника Дніпропетровської облдержадміністрації. На губернаторське крісло претендує екс-голова ОДА Валентин Грязніченко. Він керував регіоном майже 4 роки – з 2015 по 2019. Однак остаточне рішення за президентом України. Я розумію цей регіон. Це моя рідна область. Я в ній працював. Я завжди працював на результат, знаю, як це робити. Я розумію відповідальність, яка буде на мене покладена. Зможу ефективно працювати для втілення регіональної політики уряду та президента. І до інших тем. Зимують при плюс 13. У Дніпрі 10 будинків, що по вулицях Гоголя та Писаржевського, залишились без опалення. Місцеві кажуть, 20 років тому місто довірило обігрівати їхні будинки приватній компанії. Нині постачальник дере непомірні ціни і постійно зриває старт опалювального сезону. Тож люди бояться, що цієї зими в оселях взагалі не потепліше. У ситуації розбиралася наша Інна Таранець. У будинку номер 8, що по вулиці Писаржевського, хіба що мріють про теплі батареї. Батареї у нас не холодні, батареї у нас ледяні. На самом деле до них дотрагиваться моментально навіть руки. Больно держаться, тому що вони взагалі ніякі. От можна подивитися, от там от градусник від керамічної батареї, це при працюючих двох обігрівальних приборах. Будинок обслуговує приватна компанія, яку, каже жінка, їм нав'язали ще у 90-х. Відтоді вона щороку зриває початок опалювального сезону. Послуги надає сумнівні, а от платити за них доводиться кругленьку суму. Наприклад, минулої зими опалення квадратного метру вартувало 48 гривень. 2800. І при цьому температура, от у мене спеціально висить градусник на холодильнике. Температура 18-19 – это максимум. Это вот когда топят, когда якобы все хорошо. Люди кажуть, у будинку мешкають переважно пенсіонери. Такі рахунки добряче б'ють по їхньому гаманцю. Оплата у нас проходила. Даже иногда не хватало пенсії на оплату. Приходилось платить в круговую, то есть это целый год. Не тільки, от, допустим, ті місця, коли отаплюється. Тепер додалася ще одна проблема. Дома вже з 70-го року, проводка достатньо зношена. Люди приходять з роботи, вечором включають обігрівальні прибори, там 2 кВт, ну, у кого, смотря які. Приходиться бігати постійно всю ніч щитову, піднімати... Ну, ті тублера, тому що вони все время срабатували. За допомогою неодноразово зверталися і до депутатів, і до міської ради. Все марно. Обращались ми в міську раду.
мало того, что письменно, мы обращались к депутатам, мы обращались в Мирскую Раду непосредственно к руководителям Мирской Рады. Нам сказали, что это котельная частная, и мы на эту ситуацию эту повлиять никак не можем. Не на камеру Мирской Раде кажуть, доведеться людям вирішувати проблему безпосередньо з приватниками. У міста поряд котелень немає, а прокладати трубу від будь-якої іншої марно через великі тепловтрати. Тим часом компанія Теро ЛТД, а саме вона перерозподіляє опалення на людей, з місця фактичної адреси переїхала. У котельні ніхто не відчиняє. Телефоном кидають слухавку. Алло, доброго дня, телеканал «Відкритий» вас турбує. Ми з приводу опалення в будинку на Пісаржевського, 8. Юрист Станіслав Ліфлянчик каже, вихід хіба що судитися з Теро ЛТД. Однак цей процес може затягнутися на роки, а тим часом людям доведеться жити у холоді. Як варіант, це альтернативне отоплення, тобто установка електричного отоплення, тобто це такі там масляні батареї, калорифери, там електрокотли і тому подобне. Для того, щоб це зробити, необхідно обратитися в ДТЕК, отримати технічні умови, отримати проєкт на це все діло, виконати технічні умови, таким образом увеличить просто-напросто проходимость їх кабелей для електричества. Наталя каже, її родина вже б давно скористалася цим варіантом, але не може. За оновленим законом про житлово-комунальні послуги від'єднатися від загального теплопостачання в одиночку не можна. Треба, щоб таке рішення прийняла хоча б половина жильців. Я хочу платити свої гроші, регулювати сама. Захотіла, зробила більше, плачу більше. Захотіла, зробила менше, плачу менше. А нас фактично загнали в совок, де правит більшинство, і ми вынуждены подчиняться рішенню этого большинства. Ми відправили інформаційний запит до національного регулятора. Комісія, яка має забезпечити захист прав споживачів у сфері енергетики та комунальних послуг. Чекаємо на відповідь. Інна Таренець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Ніколи не буду брати на себе провину інших. Таким було останнє слово генерал-майора Віктора Назарова. У Дніпрі відбулося завершальне судове засідання у справі літака Іл-76, який збили бойовики над Луганськом 14 червня 2014 року. Суди тривали майже 6 років. Назарова звинувачують у смерті 40 військових та 9 членів екіпажу повітряного судна. Адже саме він наказав йому летіти в Луганськ попри дані розвідки. Суд першої інстанції визнав Віктора Назарова винним у недбалості під час військової служби та призначив 7 років за ґратами. Цей вирок став безпрецедентним, адже в Україні вперше судили генерала і, більше того, довели його провину. Проте із цим Назаров не погодився і подав апеляцію. Я впевнений на 100%, що по закону, по тим матеріалам, які є в уголовному ділі, по результатам експертизи я не виноват. І моя вина не доказана. Я в цьому не сумніваюся, сумніватися ніколи не буду. Вот. Но если, как говорится, опять они пойдут по беспределу, тогда мы будем подавать в касацию. И даже касация нас не остановит, мы будем подавать в Европейский суд. Но могу вам откровенно сказать, я никогда не признаю себя невиноватым за то, чего я не совершал. Что причиной является террористический акт. А раз причина террористический акт, то будь какая моя відповідальність, вообще знімається. І це, кажеться, ключовий аргумент. Адвокат родичів загиблих військових переконує, провина Назарова у тому, що він віддав наказ летіти до окупованого Луганська. Хоча знав, що це небезпечно. Якби не те фатальне рішення, то й терористичного акту не було б. Експертиза, яка надійшла за клопотанням саме захисту Назарова, підтвердила те, що є причинно-наслідковий зв'язок між його діями і наслідками. На мій погляд, вирок повинен залишитися Павлоградського міськрайонного суду. Тим часом батьки та близькі загиблих у Іл-76 десантників та членів екіпажу уже шостий рік чекають, поки покарають винних. З Павлоградського суду говорить одно і те ж, і читає одно і те ж. Що він скаже? От нього ми нічого не чекаємо, ми чекаємо справедливий вирок. У нас надіжда зараз хоча б 7 років. Звісно, требували змінити, ми ж тоді просили більше. Ну, хоча б 7. Справедливого суду чекаємо. Чекаємо, що все-таки накажуть Назарова. Він на кожному засіданні розказує, що все-таки я не винен в смерті. Нині справа Назарова на фінальній стадії. Судді оголосять вирок 11 грудня. Галина Гусак, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
За попередню добу на Дніпропетровщині 304 нові випадки коронавірусу. За даними обласного лабораторного центру, найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі, Покрові. Завантаженість ліжок у госпітальних базах регіону понад 50%. 10 пацієнтів знаходяться на ШВЛах. Загалом в Україні за добу зафіксували понад 12,5 тисяч хворих на ковід, померли 276 пацієнтів. І це новий антирекорд, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найскладніша ситуація з поширенням захворюваності у столиці – Одеській, Київській, Черкаській і Запорізькій областях. Тому в МОЗ вкотре наполягають на збільшенні фінансування медицини та гідних зарплатах для медперсоналу. Нам треба фінансування, ще раз наголошую, яке буде покривати справедливу заробітну плату для наших медичних працівників. Це 23 тисячі гривень для лікаря, 17 тисяч – для середнього медичного персоналу, 12 тисяч для молодшого медичного персоналу. Нам треба фінансування, яке буде покривати вартість ліків для лікування відповідної хвороби. Жорсткому карантину бути в уряді озвучили точні дати локдауну. Він триватиме з 8 по 24 січня. Про це на засіданні Кабміну повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Закриють торгово-розважальні центри, кафе, ресторани та паби. Працюватимуть лише в режимі доставки та на виніс. Обмеження не оминуть також спортзали і магазини непродовольчих товарів. Окрім того, на канікули підуть усі навчальні заклади, окрім дитсадків. Забороняють і масові заходи, натомість працюватимуть продуктові магазини, банки, готелі, пошта та громадський транспорт. Це робиться для того, аби не допустити розгортання нової потужної хвилі захворюваності, яка може наступити, зокрема, і після новорічних свят. Тобто посилені карантинні обмеження будуть вводитись для того, аби розірвати ланцюг захворюваності. Не більше 20. В Міносвіти вкотре нагадали, як працюватимуть навчальні заклади під час карантину. За правилами помаранчевого рівню, дитсадки та початкові класи працюватимуть у звичному режимі, а от у старшій школі та вишах діють обмеження – не більше 20 в аудиторії. Нагадаємо, Міносвіти спільно з Міністерством охорони здоров'я розробили збірник нормативних документів щодо роботи закладів освіти на період карантину. Знайти його можна на офіційному сайті МОЗ. Єдиною нормою, яку треба дотримуватись, є те, що учні і студенти відвідують аудиторії в кількості не більше, ніж 20 осіб. Окрім цього, треба враховувати, якщо 50% колективів і учнів переходять на самоізоляцію, заклад такий в повному обсязі переводиться на самоізоляцію. У Дніпрі на чоловіка впала бетонна плита. Трагедія сталася в недобудові на вулиці Патуржинського. Рятувальники, які приїхали згодом, розібрали завали та виявили під уламками бетонної плити тіло чоловіка. Він був без ознак життя. За словами ДСНСників, у нього була розбита голова та зламані шийні хребці. Тіло загиблого передали працівникам Нацполіції. Правоохоронці наразі встановлюють деталі події. За допомогою шансового інструменту та підручними засобами було витягнуто його з під бетонної плити. До аварійно-рятувальних робіт було залучено 6 чоловік, 2 одиниці техніки. Витягли з того світу. У Дніпрі медики виписали хлопця, який 9 днів був у комі та ще 2 місяці у реанімації. Як відомо, хлопця доправили до обласної дитячої лікарні з Кривого Рогу. Там 20 вересня 16-річного Єгора на переході збила автівка. Він перелетів через капот машини та приземлився на інше авто. Тривале лікування та бажання жити, кажуть медики, допомогло хлопцю стати на ноги. Главное не только сохранить жизнь ребенка, не только сознание, но и физические возможности, реабилитировать его, чтобы он вернулся опять назад в свою школу, в свой класс, имел возможность полноценно учиться, ходить в школу, на общественном транспорте ездить и так далее. При поступлении, да, вот состояние было очень тяжелое, и непосредственной угрозы для жизни была, она сохранялась на протяжении практически месяца всего периода, пока ребенок был на искусственной вентиляции легких. Мы, наверное,
этому ребенку сделали все возможное и невозможное. И здесь тоже большая заслуга волонтеров, которая придала большой огласке эту ситуацию. Некоторые препараты приходилось искать даже из-за рубежа. У стінах лікарні хлопець зустрів свій 17-й день народження. Новий рік планує святкувати у родинному колі. Медики кажуть, перепон для цього немає. Життю та здоров'ю Єгора більше нічого не загрожує. Хоча реабілітація ще не завершена. Вже набагато проще і вже буду боротися до кінця, вже, щоб виздоровити повністю. Ми дуже благодарні врачам, медсестрам. Благодаря їм Єгор вижив. Ми благодаримо людей, які отозвалися на нашу допомогу, благодаримо благотворительний фонд «Совушка», дуже нам допомог. Збитки на понад мільйон гривень. Стільки шкоди нанесли водному господарству області браконьєри за останній рік. На водоймах області упіймали понад 4 тисячі контрабандистів. Боротьба з ними триває, кажуть у Державному рибному агентстві. У порушників вилучили більш ніж 2,5 тисячі заборонених знарядь лову, склали майже 4 тисячі протоколів. Натомість в рибному агентстві дякують представникам громадських організацій за зариблення водойм. Цього року випустили тисячі мальків коропа, білого амуру та товстолоба. Також було взято безхозного майна за цей період 295. Збитки склали по Дніпропетровській області 1 мільйон 290 тисяч. Штрафи складають 146 тисяч. Риби було взято 6 тон 914 кілограм. Оселю на замок. До Нового року залишилося менше місяця і час подбати про безпеку власного житла та майна. Збираючись у святкові відрядження та готуючись до дружніх посиденьок, фахівці радять оснастити хатні двері надійними замками, адже на свята активізуються крадії. Що радять експерти, аби убезпечити власну оселю, з'ясовували наші кореспонденти. Ганна Нещуток знає, як ювелірно працюють хатні крадії. У будинку, де вона мешкає, нещодавно обікрали оселю. Працювали вночі, ніхто із сусідів навіть не запідозрив лихого. Після цього інциденту жінка вирішила убезпечити власне житло від зловмисників, передусім облаштувати двері надійними замками. Ми узнали, що є такі ключі, які дуже легко можна скопірувати, тобто зробити дублікат з допомогою фотографії або просто звичайного сліпка. А є такі, які невозможно. Вимоги до нового замка, каже жінка, у неї високі. Він має бути надійним, але легким у використанні, бо двері без проблем мають відчиняти її діти. А якщо раптом ключ загубиться, ще була можливість переналаштувати замок і виготовити інший. Двоє дітей, які літом неоднократно втрачали ключі. Один раз ключ нам вернув, благодаря сторожу на сусідній вулиці, охороняє склади, він знайшов і вернув ключ. Сейчас в преддверии праздников как-то опасно оставлять на длительный период жилье. Надійні замки та двері – те, що треба для захисту житла, каже експерт Сергій. На них економити не радить. Поглянувши на ключ, він моментально може визначити, чи надійний замок. Зазвичай ті, яким понад 10-15 років, зловмисників не зупиняють. Уже мають досконалі механізми для їхнього відкриття. Зараз дуже часто відбувається так, що замки відкриваються, и видимых даже повреждений нету, то есть не режут двери, не пилят их, а просто покупают инструмент под определенный вид замка, который уже распространен очень сильно, они довольно-таки старые, они, как правило, бюджетные эти замки. Сучасні сертифіковані замки, розповідає Сергій, проходять тестування. Їх подібними приладами не відчиниш, тож дешевими вони не бувають. Ціна на них стартує від 100 доларів. Дублікат ключа для такого замка в будь-якій майстерні не зроблять. Для цього треба відповідна пластикова картка з кодом. За нею і виготовляють новий ключ. Друге – можливість того, що зробити кілька замків під один ключ, щоб відкривати одним ключом кілька замків. Як працює така система, Сергій демонструє на практиці. Вот є стенд замка, який показує, що можна одним ключом відкривати кілька замків. На цьому стенді показано, що є тамбурна двір, є квартира номер 8, і квартира номер 9. Тобто чоловік із квартири номер 8 відкриває свої замки, відкриває тамбурну двір, але ніяк не може відкрити
сусідську квартиру. Отже, щоб уникнути неприємностей під час новорічних свят, краще подбати про безпеку житла заздалегідь і знайти кваліфікованого фахівця, який порадить, які саме пристрої для захисту оселі краще обрати. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Маленький ювілей. Кам'янському ЦНАПу 5 років. За результатами роботи він потрапив до топ-10 кращих центрів України. Зараз тут надають понад 400 адміністративних послуг. У ЦНАПі, кажуть, роблять їх доступними для всіх мешканців і постійно підвищують якість. Більше про роботу ЦНАПу та його досягнення розкаже Марія Требушенко. Кам'янський ЦНАП на ринку надання адмінпослуг 5 років. Антон Крамар звертається сюди вже вдруге. Каже, спершу зробив закордонний паспорт для сина. Нині прийшов оформлювати документи для дружини та доньки. Радіє, що у центрі адмінпослуг все відбувається швидко, і він не витрачає жодної зайвої хвилини. Треба було теж вистояти очередь, допустим, в паспортному столі теж. Потім, опять же, вдалося ли пройти цю очередь, не вдалося. А тут приїхали. Все швидко зробили на определене время. Економія времени колосальна. А ось Володимир Косенко вже постійний відвідувач міського ЦНАПу. Він приватний підприємець, тому часто звертається до фахівців по допомогу в оформленні документів. Задоволений спеціалістами. Набагато швидше, ніж було раніше. У ЦНАПі Кам'янського працюють майже півсотні спеціалістів. Щодня вони надають адміністративні послуги майже тисячі містян. Частину послуг можна отримати онлайн. Крім того, щоб заощаджувати час, можна попередньо записатися на прийом в електронну чергу. Самою популярною є реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання. Пользується широко подача на ID-паспорта 14 років. Ну і взагалі заміна паспортів, загранпаспорта. У нас є права, що дуже теж користується успіхом, тому що як такової черги тут немає, як в МВС. Також у ЦНАПі є послуга – мобільний офіс надання адмінпослуг. Він допомагає вирішити нагальні питання маломобільним містянам. Кам'янський ЦНАП став першим центром в Україні, де запрацював цей сервіс. Саме головне наша задача – створити комфортні умови для жителів нашого міста. Тому наш ЦНАП унікален ще тим, що на базі одного приміщення, одного здання, вірніше, у нас знаходиться офіс соціальних услуг, офіс комунальних услуг, офіс муніципальних і адміністративних услуг. Тобто, в принципі, все, що необхідно чоловіку зробити, він може по одному адресу прийти і оформити всі потрібні йому документи. 5 років тому в Кам'янському на проспекті Василя Стуса відкрився перший офіс центру надання адміністративних послуг. Його створили за принципом open space – відкритого простору і доступності для громадян. А потім у місті відкрили ще дві його філії. Щорічно послугами центру адмінпослуг користуються 250 тисяч містян. Наші ЦНАПи увійшли в десятку кращих ЦНАПів України по кількості предоставляємо услуг, 436 услуг. Каждый житель хотя бы один раз в год обращаться в наши ЦНАПы. Это говорит о том, что наши ЦНАПы востребованы. За 5 років роботи послугами ЦНАП скористалися понад мільйон кам'янчан. Марія Требушенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Відзначили і подякували. У Кам'янському привітали працівників місцевого самоврядування з професійним святом. Міський голова Андрій Білусов нагородив 25 найкращих самоврядників подарунковими годинниками, а також відзнаками і грамотами. Це такий день тих людей, які працюють на благо рідної держави, на благо рідного міста, сіл, селищ. Це всі ті, хто творить ту кропітливу, ту непомітну роботу, яка відображена в нашому повсякденному житті. Це і житлово-комунальна сфера, екологічна галузь, транспортна галузь. Коли таке свято і нам подарунки, і говорять спасибі, міський голова вручає подарунки. Ну, по-перше, це надихає на якісь нові звершення, якісь нові досягнення. І вже працювати гірше, ніж ти працював, не можна. Можна тільки краще. Була висока трава. Виставка під такою назвою відкриється завтра, 10 грудня, у музеї пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні. Вона присвячена долям людей, які постраждали від нацизму, головні герої жертви геноциду, колишні в'язні концтаборів і гетто, примусові працівники та військовополонені. Всього 29 історій про людей, які пережили трагічні події 30-40-х років минулого століття. Ця виставка представляє собою, ну, я би сказав так, людський вимір трагедії. Тому що це портрети людей, які
пам'ятають про минуле, які згадують про трагічне минуле. Власне, і назва така «Була висока трава» – це зі спогадів однієї з жінок, яка вижила. Вона, звичайно, була тоді дитиною, і вона могла заховатися у траві. Для неї трава була висока, і їй вдалося врятуватися. Особлива я. У Дніпровській міськраді відкрилася інтерактивна фотовиставка з історіями неординарних жінок. Це соціальний проєкт, який руйнує гендерні стереотипи. Серед 14 героїнь – двоє дівчат-дніпрянок. Самі ж фотопортрети – маленькі історії шляху до успіху кожної жінки. Окрім цього, на знімках – QR-коди. Відсканувавши їх, можна прослухати розповідь про кожну героїню. Виставка триватиме 2 тижні – з 9 до 17, крім вихідних. А далі експозиція подорожуватиме іншими містами України. Це проєкт, який народився у вересні цього року після онлайн-навчання в таборі активних громадян за програмою Британської ради в Україні. Учасники навчання були з усієї України, і от така команда в онлайн-форматі працювала над соціальною фотовиставкою «Особлива я». Ця виставка вже побувала в багатьох містах України, і сьогодні ми її відкриваємо тут для того, щоб популяризувати тему жінок, тему різних жінок з різною долею, і ті, які розповідають про те, як вони стали тими, хто вони є. І ми сподіваємося, що це буде як мотиватор для інших. Увага, кастинг! У Дніпрі розшукують виконавців. Головних ролей у комедії «На Новий рік» обіцяють сніг. Нагадаємо, зйомки планують розпочати наступного року, а триватимуть вони 4 дні. Кінострічка розповість історію хлопчика Сашка, який мріє здійснити свою найзаповітніше бажання. Аби потрапити на кастинг, треба володіти українською мовою, а ще до 15 грудня написати мотиваційного листа. Наразі, кажуть у департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради, вільні як головні, так і другорядні ролі, зокрема батьків та близьких родичів головного героя. Диво, на яке й не сподівалися. На австралійському острові кенгуру знайшли крихітних опосумів буреміси. За своїми розмірами гризуни з людський палець. Знахідкою місцеві екологи дуже тішаться, адже до цього вважалося, що цей вид тварин зник після масштабних лісових пожеж на континенті минулої зими. Тоді вогонь знищив майже 88% ареалу проживання цього виду сумчастих. Нагадаємо, протягом 2019-2020 років Австралію сколихнуло кілька хвиль лісових пожеж, які завдали непоправної шкоди, загинули майже 1 мільярд різних тварин. Такими були новини на цю годину. Гарного вам вечора. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!